Вітаю глядачів телеканалу «Я Тернопіль». В ефірі новини у студії Богдана Сарабун. Дивіться у випуску. Відсьогодні тернополяни можуть скористатися програмою «Газовий депозит» і закупити природній газ на опалювальний період за літніми цінами. Замах на вбивство ректора Тернопільського економічного університету Андрія Красуватого може бути пов'язаний із земельною ділянкою, яка знаходиться в користуванні вишу. П'яту річницю створення Тернопільської окремої артилерійської бригади відзначили на території військової частини А-3215 у Тернополі. Жителів Тернополя і Тернопільського району сьогодні скористалися послугою «Газовий депозит», яка дає можливість закупити природний газ за літніми цінами на зимовий період з 1 жовтня до 31 березня. Скористатися цією послугою раніше вони не могли, бо «Тернопільміськгаз» не мав підписаної угоди з «Нафтогазом України». Про це нам повідомила заступниця директора «Тернопільміськгазу» Галина Голоюха 6 вересня. Подробиці у сюжеті Анжели Шови. Тернополянка Ганна Ярич прийшла в розрахунковий центр «Тернопільміськгазу» на вулиці Шептицького, щоб укласти угоду про купівлю газу на зимовий період за літніми цінами. Отут підпис ваш, от ручка, будь ласка. Отут, так? Відразу пішла, там того тижня все запитала, дали мені, що потрібно. Зняла копії, договор заключила, а сьогодні прийшла вже заяву писати і зараз заплатити, і все. За яку кількість газу ви сьогодні заплатили, закупили? 1200 кубів, 7194 гривень. Це на який період? Від жовтня 1 до кінця березня. Приходиш, то все приносиш, навіть тут вже знімають ксерокопії дівчата. Все здаєш, тільки підписуєш, заяви на печатання абсолютно недовго. Це 10 хвилин. Ірина Куцюба проживає у Шляхтинцях Тернопільського району. Жінка купила газ за літніми цінами на 6 місяців. Бачите, в мене автобус, я тоді буду довго. Продала пай, взяла гроші і вирішила заплатити, бо не годен витримати, щоб платити, розумієте? Возможності не дозволяють. Людмила Полотнянко, начальник відділу розрахунків «Тернопільміськгазу», каже, люди запитують про умови послуги «Газовий депозит». Люди запитують, яка є ціна на газ, за що вони платять, на скільки місяців можна купити газ, з якого місяця по який. Такі от питання. На даний час по тих людях, що купили газ, то купляють на 6 місяців – жовтня по 31 березня. Заступник директора «Тернопільміськгазу» Галина Голоюха розповіла, за якими цінами громадяни можуть зараз купити газ, який споживатимуть під час опалювального періоду. Вартість газу буде становити з націнкою постачальника 5,99 за 1 метр кубічний. Крім цього, треба буде сплатити по факту споживання щомісячно 62 копійки за розподіл і транспортування природного газу. Для того, щоб укласти з нами додаткову угоду, необхідно паспорт та ідентифікаційний код. Додаткова угода підписується до договору на постачання природного газу. Хто ще не має укладений договір, додатково треба взяти документ на право власності. Анжела Шова, Андрій Бодак. Новини на Суспільному. Тернопіль. За словами заступника директора «Тернопільоблгазу» Володимира Цебака, в області послугу «Газовий депозит» планують запустити до кінця тижня. В Україні програма «Газовий депозит» стартувала 23 серпня. Скористатися нею можна до 25 вересня. Замах на вбивство ректора Тернопільського економічного університету Андрія Красуватого може бути пов'язаний із земельною ділянкою, яка знаходиться в користуванні вишу. Про це сьогодні повідомив перший проректор цього університету Микола Шинкарик. За його словами, члени вченої ради університету звернулися до президента України з проханням посприяти у відчуженні цієї земельної ділянки. Також сьогодні правоохоронці оприлюднили кадри з камер відеоспостереження, на яких видно підозрюваного в замаху, розповів речник Нацполіції області Андрій Василик. Діана Ярошенко розповість більше.
Це головний корпус Тернопільського економічного університету. Сьогодні на засіданні вченої ради вишу освітяни написали звернення до президента України Володимира Зеленського, повідомив перший проректор Микола Шинкарик. У документі йдеться. Правоохоронні органи розглядають кілька версій замаху на вбивство ректора. Одна з них – професійна діяльність. Вважаємо, що соціально напруженою на сьогодні залишається невирішеність проблеми із користуванням земельною ділянкою, яка закріплена за навчально-дослідним виробничим господарством «Наука» Тернопільського національного економічного університету. Вчена рада підтверджує свою добровільну відмову від земельної ділянки площею близько 1295 гектарів. Трагічні події, які відбулись 4 вересня 2019 року, вкотре підтверджують, що людина, її життя і здоров'я, честь і гідність, недоторканність та безпека стоять вище, ніж володіння правами на земельну ділянку. За словами Миколи Шинкарика, цю ділянку університету 22 роки тому виділили представники Міністерства освіти. Раніше вона належала Тернопільському радгоспу. На ній студенти університету зараз займаються дослідженнями та навчаються. Ця земельна ділянка вже стала певною проблемою при зміні певних політичних ситуацій. І в листі є все, в зверненні є все, що ми вирішуємо в законодавчому полі, в судових інстанціях. Неодноразово жителями села Кутківці, які колись працювали в даному радгоспі, є візити до нас в університет. Вони хочуть, щоб її розпаювали. Поліцейські встановлюють особу чоловіка, якого зафіксували камери відеоспостереження на вулиці Тернопільській у селі Петриків Тернопільського району. Про це повідомив речник Нацполіції області Андрій Василик. За його словами, на цих кадрах підозрюваний в замаху на Андрія Красоватого. Андрій Василик каже, чоловікові на вигляд 18-25 років, його зріст 160-170 сантиметрів. Про стан травмованого Андрія Красоватого розповів завідувач ортопедично-травматологічного відділення Тернопільської університетської лікарні Сергій Гаріян. На даний час стан пацієнта стабільний, середній ступені важкості, лікування просувається без особливих ускладнень, ми задоволені результатом, все добре. Дружина Андрія Красоватого, яка теж травмувалася під час вибуху, знаходиться в офтальмологічному відділенні, повідомив Сергій Гаріян. Нагадаю, вибух трапився 4 вересня о 7:50 на вулиці Тернопільській, 35, у селі Петриків на подвір'ї ректора. На місці вибуху правоохоронці знайшли записку «Мементо морі, ректор», що в перекладі з латинської означає «Пам'ятай про смерть, ректоре». Про це на брифінгу 4 вересня розповів начальник Нацполіції області Олександр Богомол. Також, за словами Олександра Богомола, подія може бути пов'язана з вибухом, що стався 3 серпня на вулиці Замковій у Тернополі. Правоохоронці розглядають версії особистої помсти, вимагання коштів і громадської діяльності. Слідство ведуть за частиною першої статті 115 Кримінального кодексу «Замах на вбивство», яка передбачає до 15 років ув'язнення або довічне ув'язнення. Діана Ярошенко, Оксана Галіяш. Новини на Суспільному. Тернопіль. П'яту річницю створення Тернопільської окремої артилерійської бригади відзначили на території військової частини А-3215 у Тернополі. Хвилиною мовчання вшанували загиблих на сході військовослужбовців. Детальніше у сюжеті Богдана Буденчука. У 8 годині 30 хвилин військовослужбовці шикуються на плацу артбригади. Бригада з нагоди святкування дня створення військової частини вишикована. Тимчасово виконуючий обов'язки начальника штабу майор Пац. Військовослужбовці винесли бойовий прапор. Тимчасово виконувач обов'язків начальника штабу Тернопільської артбригади Антон Пац служить у військовій частині з 9 вересня 2014 року. Він долучився до формування військової частини на полігоні у селі Старичі Львівської області 5 років тому. 44-ту окрему артилерійську бригаду попав з 15-го реактивного артилерійського полка місто Дрогобич Львівської області. От мене перевели для собственно формування цієї військової частини. Бригада добре змінилася. Ушли військовослужбовці, які були признані за мобілізацію. Зараз у нас контрактна армія. От більш професійніші стали військовослужбовці, набули більш фахових таких навичок, звичок. Духовий оркестр Тернопільської артилерійської бригади під керівництвом Тараса Когута на плацу виконав музичні композиції. Психологічно
Військовослужбовець, заступник командира батареї з морально-психологічного забезпечення Олеся Коротенко підписала контракт із 44-ю артбригадою цього року. Дуже подобається, я вже так якби втягнулася в сам процес, ну взагалі класно. Займаюся всім по чуть-чуть, так би сказати. Робимо різні, ну проводимо насамперед службові розслідування, робимо різні газети, стенди. Інформуємо особовий склад, спілкуємося, допомагаємо військовослужбовцям влитися в колектив. Біля меморіальної стели духовенство Православної Церкви України пам'янули 14 загиблих бійців на сході України. За роки війни тяжко відповісти всі напрямки, за винятком Приморського напрямку, на всіх напрямках залучались підрозділи. Наше основне завдання – це найголовніше – це підтримка загальновійськових підрозділів. Ви пам'ятаєте, що пот артилерії кров піхоти береже. От цього принципу ми і дотримуємося. А основне завдання – це боротьба з артилерією противника. Згідно мінських домовленостей, наші підрозділи зосереджені в районах відведення, інтенсивно займаються заходами бойової підготовки. Богдан Буденчук, Андрій Прокопів. Новини на Суспільному. Тернопіль. Сьогодні в Києві біля пам'ятного хреста жертвам Голодомору та політичних репресій відбувся мітинг-реквієм та молебень. Так вшанували пам'ять українців, яких примусово виселили з території Польщі до України. У Тернополі до 75-ї річниці депортації вчора провели мітинг-реквієм біля пам'ятника жертвам депортації, а також показали документальний фільм «Орнаменти долі». У Тернопільській області на сьогодні проживає близько 200 тисяч лемків, повідомив голова Всеукраїнського товариства «Лемківщина» Олександр Венгринович. Наша кореспондентка Світлана Шумна поспілкувалася з однією з них – лемкинею Парасковією Трач. Жінці було півроку, коли її з сім'єю депортували з Польщі – з села Мисцова Кроснянського повіту на схід України. На Тернопілля родина Парасковії переїхала в 1946 році. Ми переїздили з сім'єю, мама, тато, сестра, 22 роки їй на той час було, а мені всього піврочку. Дуже тяжко було переїжджати. Вона казала, що була одна подушечка у неї, і в ній я. І каже, сніг падає, я тобі затягую цю подушечку на личко, а тобі на ножки сніг падає. Потім я затягую ту подушечку на ножки, а тобі знов на личко падає сніг. Я собі представляю, яка то була тяжка материнська доля, і материнська, і батьківська, і всіх доля переселенців. На Дніпропетровщині, в селі П'ятихатки, родина перебувала близько року. Не прижилися лемки в степах. Повернулися ближче до своїх гір, каже Парасковія. Оселилися в Тернопільському районі, в селі Жуків, нині Соборне. Ми приїхали в Жуків, осіли на місце, в хатинку таку не вельми добру і не вельми хорошу. Це була хата поляків, яких переселили в Польщу. До Тернополя Парасковія переїхала після закінчення Львівського університету, факультету журналістики. Понад 30 років працювала в газеті «Текстильник». Вона була біля витоків товариства «Лемківщина» на початку 90-х. Далі із земляками відкривала пам'ятник жертвам депортації. Щороку бере участь у фестивалі «Лемківська ватра». Польська сторона проводить «Лемківські ватри» у Ждині. Їздимо туди. Кожен старався на цвинтарі відвідати своїх родичів і взяти хоча б з тої місцинки грудочку землі, привезти. Парасковія Трач виховала сина і доньку. Має двох онуків. Майже півстоліття минуло, як пішли з життя її батьки. Вже нема і рідної сестри. Залишаються світлини, спогади, сквер із символічним лемківським деревом, возом і лелекою. Та лемківська родина земляків, яка налічує на Тернопілі понад 200 тисяч. Світлана Шумна, Андрій Прокопів. Новини на Суспільному. Тернопіль. Нагадаю, минулого року Верховна Рада України встановила другу неділю вересня днем пам'яті примусового виселення автохтонних українців із районів Західної України.
Тернопільська Нива виграла від команди «Чайка» з Петропавлівської Борщагівки з рахунком 1-0. Про це повідомив прес-секретар футбольного клубу «Нива» Тернопіль Андрій Тихий. Футбольний матч відбувся на міському стадіоні Тернополя. Це 8-й тур чемпіонату України з футболу 2-ї ліги. Зараз тернопільська команда знаходиться на першій сходинці турнірної таблиці з активом 19 очок. На другому місці – Поділля з Хмельницького, третьому – Полісся з Житомира. Їхали сюди за очками, сподівалися на це, але, на жаль, в кінці пропустили. Вдалося, думаю, втримати ваших швидких нападаючих. Не так багато у них було сьогодні вибігів туди, в вільні зони. А що не вдалося реалізувати свої полумоменти, плюс ми хотіли трошки більше тримати м'яч в себе. А в кінці взагалі вийшло, що збились на довгі передачі. Перший тайм у нас був такий, дуже довго ми розкачувалися, дуже довго ми включалися в гру. Хоча і в першому були моменти, в Різника два виходи в 1-1, Хрустовка головою пробував. Ну, були моменти, але по першому таймі ми точно не награли на забитий м'яч. А в другому таймі хлопці розбіглися і пішли моменти. І не можу сказати, що ми переіграли «Чайку», але своєю активністю ми їх подавили. Це вся інформація на сьогодні. Я прощаюся з вами і бажаю вам вдалого завершення вечора.